На цих відеокадрах дорога Ростов-Донецьк. На ній те, що залишилось від колони російських військовиків, які з боєприпасами їхали в бік Іловайська. На той момент там тривали бої. Поблизу села Лисичі окупанти намагались зняти прапор України, розповідає Олексій Цапенко. Ця колона, це четверта колона тилова, йшла на Іловайськ, йшла з силою противника, йшла з боєприпасами. Якщо б вони дійшли, майже навіть ніхто не вийшов без Іловайська. Тобто там дуже великі сили противника йшли. Про українських військових на блокпосту окупанти не знали. Ми не дивилися, що знімають наш прапор, ми зрозуміли, що потрібно дати прикурити. Ну і бій був біля 4-5 годин тривав, тяжкий бій. З нашої сторони було троє загиблих, я поранений, і, якщо не зраджує пам'ять, двоє було пропавших безвісті. Сили ворога численністю переважали, говорить Олексій Цапенко. 1-4. Як ми дізнались, біля 90 чоловік бойовиків було знищено, біля 12-13 машин було спалено. Ну, хоча в нас були, грубо говоря, одні автомати і та пару гранатомету. Дякуючи пограничникам, які підлетіли нам на допомогу, вони знищили своїм БТРом три машини. Дякуючи хлопцям, скажімо так, провели цей бій вдало, незважаючи на тяжкі втрати. В тому бою Олексія Цапенка було важко поранено. Мене розстріляли майже в притул з автомата, тобто випустили всю обойму. Больно було, дуже больно, але дякуючи одному майору, зараз він вже підполковник, я його називаю другим батьком, це краснопольський Валерій Володимирович. Він рискує собою, вибіг за БТРа і затягнув мене, скажімо так, в безпечне місце, де мені були зроблені знеболюючі уколи. І цим, можна сказати, мене спасли. На початок війни Олексій Цапенко навчався в університеті. Був молодшим лейтенантом запасу після військової кафедри. Мобілізований другою хвилею. Якби була можливість, вчинив би так само, пішов би до армії. Я часто задаю собі це питання, і в мене є тільки одна відповідь – ні, не змінив. Не дивлячись на тяжкі поранення, на те, що кожного дня постійні болі, я не жалкую, що я пішов туди. І що міг зробити свій маленький вклад в те, щоб наша держава зупинила агресора. Сьогодні Олексій Цапенко працює діловодом технічної частини у тій самій частині, куди був мобілізований – 3039 Національної гвардії України. Професії, не пов'язані з армією, чоловіку не цікаві. В День захисника і захисниці, говорить, побажання для всіх має одне. Щоб перемога була за нами і якомога менше було втрат на фронті. Валентина Гурова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.